Бачите, щось підозріле, що може становити загрозу. Повідомте про це. Командування 100-ї окремої бригади ТРО Волині нагадує Волинянам про роботу комунікаційного центру бригади, першочерговим завданням якого є збір оперативної інформації від населення стосовно потенційних загроз та надзвичайних подій. Особливо це стосується прикордонних із республікою Білорусь районів Волинської області. Інформація має стосуватись підозрілих дій та явищ, що можуть становити потенційну військову загрозу. Також останнім часом активізувались спроби проникнення зі сторони Республіки Білорусь безпілотних літальних апаратів. Тож, якщо бачите безпілотник у небі, обов'язково повідомте про це. Зв'язатися із центром можна за телефонами, які ви бачите на екрані. Також тероборонівці нагадують, що можливість контакту є не лише у телефонному режимі. Приймають дзвінки та повідомлення у Viber за цими ж номерами.